нашей студии – люди, которым Господь дал таланты. Люди, которые поклоняются Богу этими талантами. В эфире программа «Таланты и поклонники». Программа «Таланты и поклонники». В нашій студії людина, яка от щойно співала, це гурт «Дізель», і з нами Гена Гвоздь. Гена, здрасти. Добрий день. В цій програмі хочу тобі передати мікрофон, щоб ти ділився своїм досвідом. Ми говоримо про принципи поклоніння, хвала, спів в церкві, спів про Бога, спів для Бога. Але все це пов'язано, звісно, з кожною людиною конкретно. Ми щось переживаємо, через щось проходимо. От ти змушений був на Донбасі залишити все, що мав, залишити домівку, переїхав сюди, до Києва. Як оці карколомні переміни, які і тебе особисто, і твоєї сім'ї торкнулися безпосередньо,
на твій погляд, повпливали на твою творчість? Чи пишеться щось на твоє поклоніння? Хтось каже, що такі от речі, які нас вибивають з колії, вони... Людина наближається через страждання до Бога. Але я чув і такі думки, що навпаки. Коли мені погано, то я стаю сам дуже поганим. Злим, там, ненавиджу когось і так далі. Твої спостереження. Ну, тут як два моменти є. І... можно оттолкнуться, как бы, когда был, когда Майдан, все вот это началось, как бы, были многие переживания, что мысли не были в творчестве. Были мысли в основном в молитве «Боже, рятуй». Также и был момент, когда «А можно и закрыться, вот как от Бога?» Ну, как вот стать злым и тому подобное. Ну, лучше держаться вот той стороны, когда ты переживаешь, когда ты, наоборот, понимаешь силу хвалы и молитвы, что сила хвалы, это, ну, как бы показано в Писании, в Библии, что всегда, когда люди поклонялись Богу и славили, славословили, то, наоборот, происходила обратная связь, что когда мы показывали, мы этим торжествовали, победу показывали, что мы во Христе Иисусе. Вот тот момент в моей жизни, что сейчас, как в Евреям пишется, что через жертву хвалы, чтобы мы начали, ну, когда тяжело, вот тогда Бог, и я вот так понимаю, что Бог в этом и хочет, чтобы увидеть, когда тяжело, а мы все равно становились и прославляли как Творца неба и земли. Сейчас как бы в моем, ну, у меня много сейчас черновиков по поводу вот этих всех событий. Я так, раз мелодия приходит, слова приходят, я запишу там на диктофон, держу черновики. Я знаю, будет момент, придется их дальше рожать, ну, чтобы они вышли в эфир. А так, конечно, когда тяжело, ну, все равно я становлюсь ближе к Богу, когда тяжело. Ми в цій програмі дуже часто, так чи інакше, повертаємося до фрази чомусь, яка записана в посланні від Якова. Якщо страждає хтось з вас, такий нехай молиться, а якщо хтось радісний, нехай співає псалми. Є, наприклад, книга «Плач Єремії». Це теж наче зойк до Бога, і можна сказати, ну, що це теж і поетична річ, насправді, якщо підходити до неї як до текста, це поезія така тогочасна. Але вона сповнена, ну, з такого болю, і... Але цікаво, що в усьому цьому автор бачить Бога. Ну, ну такі пісні в церквах, як правило, не співаються. Уявив собі, що в церкві співаються пісні, як «Плач Єремії». Ти поставив мене мішенью для твоїх стріл, пустив в нирки мої твою стрілу, поразив усі мої там внутрішності і так далі. Це якось неприйнятно. От в цьому плані, які пісні тобі подобаються? Чи я просто стикався з таким, що людям подобаються такі пісні, дуже відверті. «Бог, де ти? Чому я тебе не відчуваю?» Але вони кажуть, що, на жаль, в церквах такого майже ніколи не почуєш. І коли така рідкість, що десь хтось, група прославлення чи якийсь автор, десь, може, як спеціальну пісню заспівав на зібранні, вони кажуть, це рідкісні такі перлини. Ти з чимось подібним стикався? Чи є в твоїй творчості такі ноти? От нота одна із... От, і альбом вийде, пісня «Коронований». І вона в тому плані, що, несмотря ні на все, ну, как бы больше фокусироваться на Христа, что произошло там на кресте, что Он прошел это все, значит, и мы можем пройти. Как бы ну, как, мне нравится, когда поклоняешься в сокрушенном духе. Вот как ты говоришь, ну, когда вот тяжело все, или как вот, ну, вот в этом, я не знаю, когда ты сокрушаешься, ну что-то происходит. Когда вот, вот эти минорные ноты, они делают свою часть. Когда в церкви ты поешь в сокрушение, в поклонение, ты полностью сердце выдаешь, ты полностью показываешь, вот я, Бог, только ты, я всего лишь твоя глина. Ця пісня «Коронований». Тобі ніхто не говорив про асоціації з якимось там преступним міром? Вже говорили. Да? Раніше я як-то не догадався. Тобто вона прийшла на тебе, злинула, і у тебе не було таких думок задніх? Ні, вона родилась в церкві на поклонення.
мы даже на молитвенном, мы церковью молились, собрались, мы молились, и, ну, в сопровождении музыки. И она у меня прямо на сцене рождалась. Я, о, Иисус, Иисус, ну... И я, ну, когда на сцене рождается, вы же понимаете, не я ее... Есть выше на небе, который Дух Божий принес слова, и я просто пел ее. Бог знає, можливо, він буде її використовувати і в цьому сегменті суспільства. Ця пісня, вона звучить дійсно як виклик. А так не говорили, що до? Да, я про це теж думав, коли дуже цікаво, якщо люди з таким минулим або навіть теперішнім почують, як це може, так мовити, вплинути на свідомість. Ті події, які ти пережив і ваша сім'я, ну от з твоєю дружиною, наприклад, теж щось писалося от в той момент, ну, або після тих подій, коли ти молився за її зцілення, і взагалі от в такі моменти твого життя, ну, щось приходило от в плані творчості від великих потрясінь. Чи це теж був такий пустеля? Это була така пустеля. Іноді вспоминаю, іноді от смотрим ее фотографии, видео. Я когда она лежала, ну, одні кости, я не верил, что что-то может дальше произойти. Но моя рука автоматически брала фотоаппарат, и я его на видео снимал. У нас все есть задокументировано. Вот она. Было тяжело, вот когда началось у меня с сыном проблемы, был такой период, что вот конференция, а мой сын в реанимации. И я знаю, ну, как бы человек, я бы не смог бы, но был фундамент внутри, ну и Бог побуждал, чтобы я прославлял Творца в радости. То есть, ну, сила хвалы в радости, это есть сила, это... И когда я начинал прославлять, конференция была, жена звонит после конференции, Еша говорит, сын ожил, все классно, я, вау, Бог ты великий. И всякий раз какая-то была проблема, вот по сыну сначала, у нас сначала с сыном была проблема, и Бог являл свои чудеса. Как бы был тот момент, я где-то или еду евангелизировать, что-то с сыном происходит. Я только про там тур был у нас, ну, мы ездили по городам, там, концертами на улицах. И я даже говорю, это как бы жертва была. Ну, то ли я должен в больнице сидеть, а жена говорит, давай мы так согласимся. Ты едешь заради неба. Ну, ты едешь до людей, которые не спасены. А мы верим, что Бог позаботится на заднем плане. И так происходило. Каждый раз, когда я уезжал, я знал, что сзади что-то происходит, но Бог являл свою силу, свою славу. Кілька разів уже прозвучало з твоїх уст сьогодні слово «жертва». А дійсно написано «жертву хвали, плод уст, прославляющих ім'я Його». Там даже Павел говорит, не, это ж не Павел, как бы в евреям говорится как повеление, и так он говорит, чтобы жертвой хвали, прославляющих. Так, хвала – це... Жертва, коли у тебе на погляд очей, ну, плотських очей розуму, все не сприяє хвалі або вдячності, або взагалі співанню. Іноді, ну, іноді, коли от приходиш в церковь і не хочеться прославляти, наоборот. Через не хочу і через не можу. Через не хочу, нужно сокрушиться, тому що сокрушиться перед Господом, смириться, Бог. Ведь ты все-таки, ведь ты видишь все мои проблемы и нужды, и тебе вся слава и хвала. Иногда, ну, нужно себя перебороть, это как характер, это часть характера становится, чтобы себя повести в этом. Но так, это тяжело. Да, такое красивое, благообразное слово «сокрушение», а насправді, кому ж сподобається, коли тебе розбивають, коли тебе ламають. Це, я согласен. Болісний процес. А звучить так, да, благозвучно, милозвучно. Сокрушение. Сокрушение. Добре, з нами Геннадій Гвоздь. Ми зробимо музичну паузу і повернемося до нашого спілкування у програмі «Таланти і поклонники».
Прийми від мене вдячності слова і мою пісню щиру, любий Боже. Хвала тобі, о Господи, хвала вночі та вдень і у хвилину кожну. Спасіння я тобі розповім, якщо вирішив ти. Але я знаю, кому я вірю. Мене життям ніхто не розлучить. Переконай себе, послухай, вихід є. Але я знаю, кому я вірю. Мене життям ніхто не розлучить. Переконай себе, послухай, вихід є. Але ти живи. Це життя дано тільки раз тобі. І ти не маєш права лишати його чи ні. В думках твоїх іде війна. Ти прокинься від тяжкого сна. Подивися скрізь прозоре скло. Це жити тобі тільки раз дано. Але я знаю, кому я вірю. Мене життям ніхто не розлучить. Переконай себе, послухай, вихід є, але я знаю, кому я вірю. Мене життям ніхто не розлучить. Переконай себе, послухай, вихід є. Але я знаю, кому я вірю. Мене життям ніхто не розлучить. Переконай себе, послухай, вихід є. Але я знаю, кому я вірю. Мене життям ніхто не розлучить. Переконай себе, послухай, вихід є. Хвалити мені Бога. Аня, ти з нами? Привіт. Да-да-да. Да, ми тобі мікрофон даємо. Можеш щось сказати сама. О, у вас Гена співає вдома. Я чую. А у нас уже все, відспівав. Ви через інтернет нас слухаєте? Да-да-да, через інтернет, через Ютуб смотрим вас. А, ясно, Ютуб. Ну, говори, що хотіла сказати? Любий мій коханий, я тебе обожнюю, в тебе все вийде, ми всією родиною підтримуємо тебе. Спасибо. Ви мене бачите? Да, звісно. Все, помахала ручкою.
сказав «поїхали» і махнув рукою. Так, і Бог нас обожнює, тобто Він нас робить подібними до Нього, до Сина Його Ісуса Христа. Але це такий болісний процес, ми про це сьогодні говоримо, через терне до зірок. Да-да-да. І сьогодні в Україні це можна відчути багатьом людям. Ця пісня, яка щойно прозвучала, як вона народилась і з чого, ти сказав? У нас друг умирав, мой сосед, мой друг ще з дитинства. Он умирал, у него саркома была. И всякий раз там, ну, как-то неблагополучно к нему обращались, ну, со стороны медицины. То есть на нем крест ставили, а мы продолжали бороться. Мы продолжали, чтобы с ним они занимались, и, ну... И вот мы с женой, помню, едем, и на машине был дождь, ливень, такая погода, как бы, неспевучая. И, ну, все это мрачно, сосед, ну, друг еще детства, и... И моей жены приходят строчки. И вот она начала, сидела, она писала куплеты, а я писал «Але я знаю, кому я верю». Ну, действительно, я верю. Доверяю, верю Господу. И так она родилась у нас. Прямо в машине мы сели, записали. Альбом «Поклоніння», над яким ви зараз працюєте, от чому ми говоримо, що це альбом авторських пісень, таких більш концертних, а ну, це да. Альбом «Поклоніння». Де оця грань? Ти якось над цим, ну, думав, як пісню або туди приписати, так би мовити? Ну, да, концертний варіант більше такий, щоб на вулиці виходити, більше заїжджати, коли в тюрму приїжджаєш, або там... Ну, там, где молодежь, и как бы больше концертный лучше вариант преподать. Ну, естественно, в конце хорошо представить уже Христа во всем. Потому что, как бы, мое наблюдение, много когда начинаешь прославление на улице, люди сразу закрываются. А когда ты так аккуратно подходишь, они смотрят, ну, ого. Так меня тоже привлекло, когда я только покаялся. Я сразу услышал первую группу Jars of Clay, потом Новый Иерусалим, и, ну, как бы вот эти вот ребята, которые вначале стояли, там Влад Канашин, Дверь тогда была группа. Ва! Я говорю, вот это класс! Вот это оно, мне нравится это. Я не думал, что христианская музыка вот такая. Но когда я понял, она настолько многогранная, ну, это познание это. Вот мне и так привлекло. Так же ж и поклонение. Ну, понятно, когда видишь песню, она рождается в поклонении, она поклонение. Как бы я, о, это для церкви. Это наоборот, чтобы... Даже когда мы первый альбом сделали, я всегда в церквях где-то мы пели, я говорил, дорогие братья и сестры, купите этот диск, подарите своему соседу неверующему. Он осторожно, ну, он не говорит прямо. Он... Лирические песни, там, псалмы, они, и как бы в этом люди тогда познают, их не пугает. Взрыхление почвы. Да-да-да, оно не пугает людей, потому что многих, сразу сектанты или там штунты, ну, как всегда обычно. А так оно не пугает людей, они смотрят на это, слушают. О, интересно. Ты помнишь, как ты вперше почав співати або написав першу пісню, яку б ти назвав піснею «Прославлення» або «Поклоніння»? Як ти для себе відкривав взагалі, от, що таке поклоніння? Ох, як би вспомнити це все. Давно вже було. Ну, я пережив поклоніння от здесь, в Домі офіцерів, рядом, в Києві, на Арсенальній. І я пережив поклоніння. Це була група «Дверь» тоді. І після цього я зажегся. Я сказав, Господь, я хочу цього. И так Бог начал со мной. Дружки приехали тогда, помню. Гера был. Они тоже пели. Я вау! И мне как бы тоже это зажгло. И я начал потом, ну, взял гитару. И в церкви мы начали, ну, ребята ездили по зонам. Там, и я начал тоже ездить, но я только ездил в женскую зону. Даже не в зону, а там, где девочки, подлетки. Я туда ездил, там, в Сумскую, в Ахтырку. И это как бы мне понравилось. И вот там я пел всегда поклонение песни, но только не свои, церковные наши. Как бы, а потом уже
в основном рождались... У меня была такая работа уже на востоке Украины, когда я на миссию поехал. Была работа вахтером ночью. И вот я ночью сидел, естественно, я в ночь брал гитару. И никого нету, акустика хорошая в здании. Я садился, и вот я поклонялся. Дорогоцінні хвилини. Да-да-да. І незабутні спомини. Они, я їх пам'ятаю. Я завжди садився на стулку і псалми доставав, відкривав псалм. Я тебе дуже добре розумію, тому що я також працював нічним вахтером, і зараз іноді підпрацюваю. І ти знаєш, да, покоління дворників і сторожей. Вони кажуть, що ніч – це особливий час, коли вся суета замовкає, і ти от в цьому підзоряним небом десь. Очень-очень. І от тоді рождались пісні. Я не пам'ятаю, які, ну, як-то от писали там. Помню, одна там песня у меня где-то она так записана и лежит просто в черновике, там «За тобой я иду, мой Бог и мой царь», там, и она же ночью там на луну смотришь, и та-да-та, и на звезды все это. Ну, интересно, да, эти часы самые такие счастливые. Сегодня в программе «Таланты и поклонники» мы говорили про поклонение с... Наш гість Гена Гвоздь. Дякую, Гена, за те, спасибо, що ти прийшов. Спасибо. І, та, дійсно, це все невідривно від нашої долі, від наших переживань, від конкретних якихось днів і ночей, коли ми переживали Божу присутність. Тобі натхнення і Боже благословень сім'ї. Спасибо. В цьому світі жити просто так і лями на себе тягнути, це буде ніяк. Пустота так. Жити для себе, багатіти, мати про себе думки, щоб всі люди тобі казали ти. Це пустота так. Це пустота. Землею я кличу в небо, щоб ти почув мене. Я навчусь жити не для себе, но для тебе, но для тебе. Любить тебе. Мене я навчусь
жити не для себе, но для тебе. Я лечу, як так, в повітрі над землею. Як лечу в небо, щоб ти почув мене. Я навчусь жити не для себе, но для тебе. Но для тебе. Любить тебе. Любить тебе. Бо дорого куплені ви. Отож, прославляйте Бога в тілі своєму та в дусі своєму, що Божі вони –